Завдання на 2024 – збільшити кількість БПЛА на фронті. Торік оборонні компанії України масштабували виробництво дронів у 100 разів, кажуть у Держспецзв'язку. І електронні жуки, розвідувальні, морські та ударні докорінно змінили ситуацію на фронті. Дрони здатні 24/7 моніторити поле бою, відстежувати будь-яку дію ворога, реагувати на це і в обороні, і в наступі. Які безпілотні апарати вітчизняного виробництва вже є на озброєнні української армії та чи є у нас перспективи, розбирався Михайло Манелюк. Ще більше дай. Українські дрони перетворюють на металобрухт російську бронетехніку, топлять ворожі кораблі, знищують піхоту. Аби перемогти ворога на полі бою, українській армії потрібно якомога більше електронних жуків у небі, в морі та на землі. Концепції любого підрозділу від танкового, противотанкового, піхотного, штурмового всюди повинні бути дрони того чи іншого типу. Від ударних дронів камікадзе до розвідувальних малих дронів для адаптації і пошуку цілей. Українська армія вже довела, що навіть дешевим дроном можна знищити ворожий танк і навіть корабель. Морський безпілотник «Сі-Бейбі» торік у липні підірвав Кримський міст. А кілька місяців по тому дрон «Козак Мамай» уразив великий десантний корабель «Оленогорський гірник» та військовий танкер «Сіг». Загалом на рахунку цих двох моделей безпілотників 8 підбитих російських суден. Ми фактично перевернули філософію, сам підхід в військово-морських операціях. Ще одна гроза морів – дрон «Магура». Основна морська безпілотна платформа української розвідки. Торік у листопаді потопила в Криму 2 десантні катери. А це кадри минулого тижня. 6 морських безпілотників «Магура» відправляють на дно російський корабель із керованими ракетами на борту. Смерть – це єдина перспектива, яку ми можемо запропонувати окупантам. Загалом, за даними управління стратегічних комунікацій, з початку війни українським захисникам вдалося вивести з ладу 24 ворожі кораблі та один підводний човен. Атаки українських надводних дронів змусили росіян перейти в морі від наступального патрулювання до оборони. Завдяки цьому Україна змогла, зокрема, прокласти водний торговельний шлях через Босфор уздовж берегів Румунії та Болгарії. Ця війна показала, що нові технології спроможні надати інструмент, який неможливий був раніше. Тому фактично, навіть не маючи великих кораблів, ми вже знищили майже 30% того Чорноморського флоту. Це означає, що при певних зусиллях, навіть не маючи великих кораблів, середніх і будь-яких, ми можемо просто звести на рівень небоєздатності цей флот до кінця цього року, можливо. Майже щоразу, як Росія б'є ракетами по житлових будинках, голова держави наголошує, війну треба повернути туди, звідки вона прийшла. Ми продовжуємо посилювати наше ППО і працювати над тим, щоб повернути війну назад до цих покидьків додому в Росію. І Україна має для цього всі можливості. На озброєнні ЗСУ є далекобійні ударні дрони, які долають сотні кілометрів. За інформацією з відкритих джерел, з початку Великої війни у глибокому тилу ворога зафіксовано понад 450 атак по аеродромах, нафтобазах, оборонних підприємствах. Наприкінці минулого місяця удару зазнав нафтопереробний завод у Санкт-Петербурзі. Росіяни навіть намагалися збити безпілотник з комплексу «Тріумф». Це найпотужніша система ППО, що є в арсеналі РФ. Однак дрон усе ж дістався цілі. Росія – велика територія. І тому, чим далі у нас є спроможність запускати ці дрони, ми маємо цим користуватися. Росія має зрозуміти, що вона не захищена від цього, що навіть Україна, яка не має балістичних ракет, таких як Росія, спроможна нанести ті ж самі втрати для російської промисловості, як вони намагаються зробити для нас. Нещодавно в Україні здійснив перший політ – новий дрон «Камікадзе» на реактивній тязі. Про це повідомив у мережі волонтер Максим Гушак. За формою безпілотник нагадує ракету, у нього загнуті крила, а також є шасі для зльоту. Судячи з відео, безпілотник має високу маневреність і швидкість, що може стати неабияким викликом для російської протиповітряної оборони. А ще, за словами міністра цифрової трансформації Михайла Федорова, в Україні незабаром розпочнеться виробництво аналога російського «Ланцета». Це дрон бойового застосування. Перші контракти мають бути укладені найближчими тижнями. З
Зараз ми бачимо комбіновану війну. Ми бачимо війну, яка не є війною майбутнього, але вже не є старою війною. 200 підприємств зараз виробляють безпілотники. За даними Держспецзв'язку, у 2022 році на озброєнні української армії було всього 7 видів безпілотників. А завдяки проєкту «Армія дронів» сьогодні ця кількість збільшилася майже в 10. І ось результат. За даними Генштабу, за останні півроку ударні роти вразили понад 14 тисяч ворожих цілей саме за допомогою дронів. Задача на поточний рік – озброїти українське військо мільйоном БПЛА власного виробництва. Кількістю ми не перемагаємо. Ми маємо перемагати якістю як самого озброєння, так і операторів, які його застосовують. 1 мільйон – це велика кількість. В грамотних руках вони спроможні зробити і знести будь-яку армію. Поповнювати українську армію дронів допомагають і міжнародні оборонні підприємства. Керівник турецької компанії «Байкар» днями заявив, що на Київщині вже розпочато будівництво заводу з виробництва безпілотних комплексів. За попередніми планами, там сходитимуть із конвейера близько 120 одиниць апаратів типу «Байрактар». Вони яскраво зарекомендували себе у перші дні Великої війни, коли допомагали нашим захисникам зупиняти колони російської техніки, що перетнули український кордон. Михайло Манилюк, Максим Чаблін, подробиці, телеканал «Інтермарафон», «Єдині новини».